Перевищений вміст аміаку у 40 разів та збільшення норм вмісту нітратів, нітритів і заліза. Такий результат лабораторних досліджень якості води з водойм Онуфріївського району та Олександрії. Саме через це там почала масово гинути риба два тижні тому. Нагадаємо, тоді в Онуфріївці люди масово забили, збирали напівживу рибу. на сполох забили й Олександрійці. Фахівці Держпродспоживслужби відібрали зразки води для дослідження і з'ясувалося, що вона забруднена забрудена мінеральними сполуками. Причина такої ситуації низький вміст кисню у воді, який виникає внаслідок її цвітіння.